1 вересня не за горами, і до нового навчального року старанно готуються не тільки школярі, а й їхні батьки, кому похід по магазинах за шкільним приладдям добряче влетить у копієчку. Майбутній першокласник Денис показує нам, що він разом з мамою придбав до школи. Папка для зошита. І обкладинки. Мама хлопчика, тернополянка Наталія Чабан, розповідає, зараз вони докуповують лише дрібниці, а все необхідне придбали заздалегідь. Жінка каже, на те, щоб зібрати сина-першокласника до школи, витратила близько 4 000 гривень. Коло 4 000 піде на рюкзаки, фарби, вон папки для зошита, обгортки, а якщо ще плюс рюкзак ортопедичний, взуття, всякі форми, там, наприклад, що там тобі треба? Спортивний костюм, кросовки там на зміну. Досить багато треба, якщо чесно. У магазинах вибір канцелярського приладдя та рюкзаків досить великий, тож обрати можна на будь-який гаманець. Вартість рюкзаків коливається від 359 гривень до 1600. Найдорожчий має ортопедичні вставки та паски, декілька відділень та багато кишень для зручності. Рюкзак за 359 гривень ортопедичних вставок немає. У школярки Вікторії власні критерії вибору наплічника. Щоб він був великий і зручний. Дівчинка теж вже готова до школи. Я купляла зошити, книжки нам дають в школі, ручки, лінійка, це ж обов'язково, і портфель вже новий купляла на 6 клас. Вартість зошитів у магазинах від 2 гривень 50 копійок до 5 гривень 50 копійок за штуку. Продавці пояснюють різницю у якості, обкладинці та малюнку на ній. Щоденники вартують від 8 до 89 гривень. У найдорожчому – обкладинка зі шкірзамінника і своєрідні шпаргалки для школярів. Кулькові ручки вартують від 3 гривень 50 копійок за штуку. Та за словами продавців, учні, а частіше дівчатка, віддають перевагу дорожчим ручкам із цікавішим дизайном. До звичайного набору школяра входять ще й обкладинки для книжок, які можна купити від 25 гривень, і папки для зошитів від 19 гривень. Все решта залежить від віку і шкільної програми. Продавці канцелярії кажуть, школярі нині вибагливі і, йдучи в магазин за шкільним приладдям, точно знають, яким саме воно повинно бути.